Коли на дворі перший сніг, мов скатертина біла. Святковий новорічний настрій. Це значить час накрити пишного стола. Всі привичні і любимі всіми блюда, но в новому форматі. Мене зараз удар хват. Наталя Левензон рецепт свій розповіла. Гратен із свиного ескалопа з картофелем. Чим здивувати всіх? Вкусне олів'є з яйцем пашот. Це буде делікатес. Чим пригощати всіх? Ізискане, заливне із морепродуктів. Вау! Щоб освіжити новорічного стола. Догадався.